імена ініціаторів та авторів центрального атрибуту храму. Пам'ятка була знищена ще в радянські часи. Через 36 років після тих подій нащадки авторів вирішили відновити історичну справедливість. Подробиці дивіться в сюжеті наших коломийських колег. Іконостас, який зараз є головним атрибутом храму священномученика Йосафата у Коломиї, не єдиний. У нього є фактично вівтар-близнюк, який зараз прикрашає церкву у селі Фатовець. Колись ці два іконостаси були єдиною композицією. Майже 4 десятиліття тому вони служили як бокові вівтарі у храмі святого архистратига Михаїла у Коломиї, де на той час діяла православна парафія. А за канонами, у православному храмі, окрім центрального вівтаря, має бути два бічних, розповідає журналіст Володимир Гарматюк. Онук почесного громадянина Коломиї – отця Зиновія Карася. Він каже, прочитав цю історію у дідусевих спогадах. І виникло питання, хто має зробити саму роботу – майстер. Дідусь сидів у мордовських таборах, ну так жартував, що він сидів, бо каже, що тоді треба було пахати, що в тих таборах сидіти неможливо було. Будучи на засланні, отець Зиновій Карась познайомився з майстром різьби і з космача Микитою Семчуком. Наприкінці 70-х вони домовились про спільну працю над іконостасом. Микита Семчук одразу розпочав роботу. Ті моменти добре пам'ятає син майстра, пан Юрій. Каже, батько таємно виготовляв вівтар, аби не дізнались, що створює святиню. Я вигів, він це робив по деталях. Одну деталь робить, виносить, щоб не було видно, потім другу заносить. І от таким конвеєром все по деталях він це його робив. Тому він відчував обов'язок це зробити. Опісля завершення роботи до іконостасу прикріплювали таблички з іменами ініціаторів та авторів. У сина Микити Семчука і до сьогодні зберігся її ескіз. Отака каліграфія, тата дав на ще. Однак самої таблички уже немає. Десятиліття тому її знищили представники радянської влади, розповідає Володимир Гарматюк. Таблички було наказано зняти і знищити. У спогадах Зиновій Карась називає прізвище Дерев'янка, тодішнього начальника відділу у справах релігії обласної ради. А ще раніше, як пише Зиновій Карась, він був начальником Косівського КГБ. Тепер спільно з сином Микити Семчука вирішили відновити історичну справедливість та фактично повернути ім'я іконостасу. Зробили точну копію таблички та прикріпили на те ж місце. Володимир Гарматюк каже, хочуть, аби прийдешні покоління знали історію та людей, які її творили. Потрібно це не Зиновію Карасю, ні Микиті Семчукові, ні Михалісі. Потрібно це нам, тим, хто зараз живе, тим, хто буде після нас жити, наші діти, наші внуки, щоб люди знали свою історію, бо це є частина нашої складної історії. Як це все творилося, в які часи, в яких умовах, якими людьми. Іконостас зберігся майже в оригінальному вигляді. Тут змінили лише самі образи. Різьблені елементи залишили оригінальними. До слова, це єдиний іконостас, який за своє життя виготовив майстер Микита Семчук.